Встигнути оновити дані. Військовозобов'язані українці мають лише 60 днів, аби привести у відповідність військово-облікові документи. Чи обов'язково відстоювати довжелезні черги та як стати на облік жінкам – далі в сюжеті. З 18 травня набув чинності закон про мобілізацію, тож відповідно до нього військовозобов'язані повинні оновити свої дані протягом 60 днів. Відтак буковинці масово ринули до територіальних центрів комплектування, розповідає начальник служби по зв'язкам з громадськістю. Черги, які наразі утворилися до ТЦК та СП, це здебільшого з тих чоловіків, які бажають оновити військово-облікові дані. Трохи менше серед них тих, які бажають долучитися до зброї. Збройних сил, або ті, які звертаються за вирішенням ще якихось інших питань, в тому числі і соціальних. Відтепер, аби оновити свої дані чи вступити до лав ЗСУ, не потрібно вистоювати довжелезні черги під ТЦК, а зареєструватись та прийти на обраний час, додає Тетяна Гайдащук. Ми радимо, щоб уникнути незручності і не стояти годинами в черзі, записуватися в електронному порядку до ТЦК та СП. Оновити дані також можна через ЦНАП або мобільний застосунок. Що стосується військового обліку жінок, реєструватися в обов'язковому порядку мають лише певні категорії. Щодо жінок, які мають спеціальність фармацевтичну або медичну, вони в обов'язковому порядку повинні стати на військовий облік. Щодо інших професій жінок, це вже справа добровільна. Жінки повинні звернутися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і беруться на облік вони в тому випадку, якщо є придатними до військової служби, враховується вік, а також ціла низка причин, по яких вони можуть перебувати на військовому обліку. Процедура не відрізняється від тієї, що проходять військовозобов'язані чоловіки. Жінки також проходять військово-лікарську комісію, надають певний перелік документів і вже в результаті проходження комісії, аналізу всіх даних, приймається рішення постановки на облік. При цьому призивати на службу або залучати до робіт із забезпечення оборони держави жінок можуть лише у добровільному порядку. На військову службу жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть призиватися тільки в добровільному порядку. Раніше була чинною норма, що жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку, могли працевлаштуватися як невійськовозобов'язані до кінця 2026 року. Однак Кабмін цю норму прибрав. Відтепер, щоб влаштуватися на роботу, жінка, яка має фармацевтичну або медичну спеціальність, обов'язково повинна пред'явити роботодавцю військово-обліковий документ. Відомості про таких жінок керівники організації підприємств надають до ТЦК в обов'язковому порядку. Нині на законодавчому рівні прописано, що жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах із чоловіками. А за попередніми даними, у Збройних силах України проходять службу понад 60 тисяч жінок. Проте у ТЦК зазначають, що найбільше очікують свідомих чоловіків, які готові допомогти дати відсіч збройній агресії. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.